Фестиваль «Друг з притулку» відбувся у Сумах. 30 собак з Товариства захисту тварин взяли участь у виставці, яку організували спеціально для них. Мета фестивалю – знайти дім собакам, які сьогодні живуть у притулку. У міський парк «Чотирилапі» приїхали на тролейбусі. Перед тим, як вийти на ринг та продемонструвати свої таланти, вони півтора місяці тренувались із кінологом та волонтерами. Це не домашні собаки, яким можна прикрикнути, яких можна, якщо треба, дернути поводком. Тут тільки ласка і тільки положительним підкріпленням собачка добивається результату, якого ми від неї хочемо. Тому складність була лично в тому, добитися довір'я від собаки. Складність в тому, що саме ця собака, вона боїться всього. Тобто йти по рингу, їй страшно, вона будь-які звуки сприймає досить негарно, скажімо так. От. Ну, а взагалі вона досить добра собака. Вона там, так. Оскільки сьогодні в нас тут присутні і собаки, які шукають дім, і які вже його знайшли, то ми вирішили, що треба відмітити тих, які шукають господаря. Якщо на собаці є хустинка, то це означає, що це собака з притулку, і вона сьогодні чекає на свого господаря. Хустинка зеленого кольору означає, що це хлопчик, хустинка жовтого або рожевого помаранчевого кольору означає, що це дівчинка. Під час фестивалю свої нові домівки знайшли 11 із 30 собак. Емілі – одна з них. Я сьогодні спеціально прийшла із-за них, взяти маленьку, шустреньку, таку, і все. Вона буде жити в своєму дворі. От, хазяйкою двора буде, двор великий, шикарний, там вольєр такий її буде чекати. Головна мета – це, щоб хоч одна тварина знайшла дім. Плюс у нас є різні пункти збору ліків, теплих речей. Не теплі речі, вони йдуть на те, що чи тварини одягають зимою, чи просто-напросто оздоблюють їх оселі, їх будки цими теплими речами, тому що зима йде і зима має бути холодною. Плюс пункт збору їжі, каші, хліб, все що завгодно. На виставці «Друг з притулку» можна було подивитись фотографії та познайомитись з історіями тварин, яких не привезли на фестиваль. Таку акцію у Сумах організували вдруге. Марина Селегін, Сергій Мілевський. На часі новини.